Ну і далі лайв-студія. Поступаюся ефіром Євгену Салтану. Женю, вечір добрий тобі. Продовжуй, будь ласка. Вітаю тебе, Саша. Дякую всій команді за інформаційний випуск. А цю інформаційну годину лайв-студії ми розпочинаємо з такої теми. Служба безпеки України категорично заперечує участь у так званій вагнерівській спецоперації і заявляє, що жоден співробітник служби не брав участь у розмовах із бойовиками. Я нагадаю, що раніше журналістка Яніна Соколова опублікувала на своєму YouTube-каналі записи з вербуванням російських військових, під час яких вони розповідають, як воювали на Донбасі проти української армії. Ось цю тему розберемо з Валентином Гладких. Він з нами телефоном. Пане Валентине, я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, у даній ситуації кому ж все ж таки вірити? Журналістам Соколові і Бутусову, які також писав про цю спецоперацію, чи все ж таки офіційному коментарю Служби безпеки України, в якому повідомляється, що все це не відповідає дійсності? Так, а ви просто продовжуйте цей перелік журналістів. Не Соколові і Бутусову, а Скабєєвій, журналістам «Комсомольської правди» Російської Федерації. Тобто мені, наприклад, дуже дивно, коли українські журналісти посилаються і поширюють ті фейки, які були оприлюднені спочатку за тиждень до того в російському інформаційному просторі. Бо я ще на минулому тижні в одному із телеканалів обговорювали цю проблему, коли цих вагнерівців тільки затримали. І вже тоді була реакція російської сторони, яку вони дуже жваво розганяли по інформаційним своїм каналам, про те, що це спецоперація українських спецслужб, що це все, як то, проділки Фікса. Пам'ятаєте, був такий мультфільм «80 розсвіта». Ну, а тиждень знадобився для того, щоб цю новину підхопили українські журналісти, чи я не знаю, як їх після того можна називати, і почали розганяти. Ну, тому, в принципі, да, тут кожен може для себе визначитись самостійно, чи він хоче вірити Скабєєва і «Комсомольській правді», ну, чи, власне кажучи, офіційні заяви Служби безпеки України. Просто якщо хтось сьогодні говорить про те, що ми маємо вірити Скабєєва і «Комсомольській правді», то я зразу таким людям нагадаю цілу низку інших епізодів, коли вони говорили про те, що це інформація, яка була оприлюднена російськими ЗМІ, тому їй вірити не можна. Да? Тому це сказав Пісков, йому не можна вірити. Це сказала Скабєєва, їй не можна вірити. Тобто це дуже така довільна історія, коли те, що хочуть вірити українські журналісти, да, якщо це їм подобається, то тоді росіянам можна вірити. Коли тільки щось таке, що не подобається їм, тоді не треба вірити. Ну, а я в даному випадку все-таки схильний вірити заяві Служби безпеки України, і мені здається, тут навіть нема що зайвий раз обговорювати і вкотре просто роздмухувати як це називається, фейки російської пропаганди. Я хотів би просто нагадати, що відповідно навіть до чинного законодавства Служба безпеки України не діє за кордонами України. Якщо хтось підзабув це. І хочу нагадати іншу історію, що була не так давно, може десь місяці півтора-два, коли в Грузії затримали російського кілера, який готував замах на відомого опозиційного грузинського журналіста. Але тоді була офіційна заява і грузинської сторони, що це було зроблено там в результаті того, що була надана якась інформація. Але наголошено, була надана інформація. Я думаю, що та інформація просто була отримана в результаті затримання цього генерала Шайтанова. Можливо, він ще багато якоїсь інформації тут розказав. І офіційно передали ту інформацію, в результаті чого грузинські спецслужби на своїй території провели спецоперацію і затримали цього російського кілера. Ну, але відчуваєте різницю? А в даному випадку, слухайте, це просто рафінована маячня. І як написав один мій колега, що навіть в фільмах про шпигунів і то більш правдоподібні картинки малюють, ніж намалювали Бутусов і Соколова. Тому, слухайте, мені реально дуже прикро, що журналісти, які позиціонують себе як проукраїнських поглядів, які дійсно нібито стоять на патріотичних позиціях, тим не менше на догоду якимось внутрішньополітичним силам починають розганяти фейки російської пропаганди. І виходячи з цього, дійсно, у мене питання. І Соколова, і Бутусов – це журналісти з ім'ям в Україні, цьому сумнівів немає. Тому навіщо їм розганяти ось цю, за вашими словами, рафіновану маячню? А я не знаю, це у них треба спитати.
Ну, можливо, для того, щоб сьогодні певні політичні сили, посилаючись на цю інформацію, використовували цю інформацію для критики своїх політичних опонентів, тобто Зеленського як президента України, пана Баканова як керівника Служби безпеки України, ну і монобільшість як провладну силу в парламенті. Ну, от, тобто використовувати, тобто, грубо кажучи, просто дуже скажу, що мені дуже прикро спостерігати за тим, як для досягнення своїх вузьких корпоративних партійних цілей деякі політичні сили в Україні не гребують використовувати ці фейки російської пропаганди. Для досягнення своїх цих партійних цілей. От і все. А чому, на яких підставах беруть участь в цих, власне кажучи, розбірках українські журналісти, лідери громадської думки? Це питання їхнього, я не знаю, сумління, компетентності і тому подібних речей. Але я просто серйозно, мені просто дивно і хочеться спитати, звідки у них ця інформація в принципі? Ну, їм хто? Із ГРУ їм скидають цю інформацію, ФСБ їм скидають цю інформацію, чи у них агенти є в Службі безпеки, які їм зливають цю інформацію. Звідки вони беруть цю інформацію? Як вони перевіряють достеменність цієї інформації? Чому вони поширюють цю інформацію, не переконавшись у її правдивості? Є прекрасна книжка на цю тему, російського, до речі, також дослідника, називається «Терміновий лай», де, власне кажучи, розкривається схема, як вкидаються ці фейки і як їх потім розганяють. Так от ця спецоперація, якщо це і була спецоперація, то це була спецоперація на Службу безпеки України. Це була спецоперація російських, я не знаю, журналістів, Я вам дуже дякую. Спасибі, що долучилися до роботи лайв-студії, озвучили свою позицію. Валентин Гладких, політичний фахівець «Геослово і діло», був з нами телефоном і ось так розібрав ось всю цю ситуацію з так званою вагнерівською спецоперацією. На цьому я ставлю крапку. З вами побачусь о 19:20. До мене на інтерв'ю завітає журналіст Олександр Кам'яниць, до нього вже можете готувати свої питання. Далі ефірну естафету передаю своїй колезі. Її готова підхопити Ольга Гвоздецька. Олю, тримай слово.